В Україні щороку виявляють від 15 до 17 тисяч випадків раку прямої кишки. Але діагноз не вирок, як рятують від цієї недуги – далі. В Україні лапароскопічні операції почали робити 6 років тому в Лісот. Маніпуляції проводили фахівці з Ізраїлю. Повсякденна практика лапароскопії в Україні з'явилася з приходом до клініки лікаря Сергія Байдо. Сергій Вікторович – височайший професіонал. І очень приятно, что его вот такой высочайший профессионализм сочетается с очень хорошими человеческими качествами. То есть вот такой симбиоз этих качеств, он дает тот эффект, который мы имеем. Он великолепно оперирует, он великолепно владеет ситуацией, он великолепно знает своє діло. Повільний старт і марафон у 19 років. Після отримання диплома хірурга лікар Байдо стажувався у Швеції, пізніше у Франції. Усе для власного вдосконалення і порятунку життів. У 2006-му очолював хірургічне відділення у Великому Новгороді. Викладав хірургію майбутнім колегам. Про Лісот почув випадково. Тут вилікували його колегу. Я начал как бы интересоваться уже более предметно, что и как. Оказывается, что она за это время съездила и получила курс лечения в Лесоде. Причем у нее была очень продвинутая стадия болезни с метастазами в головной мозг. То есть, чем, собственно, и описывалась вот эта ее неврологическая вся симптоматика. То есть, она социально погибшей была на тот момент. Від головного лікаря запрошення не чекав. Встретился с главврачом без каких-то длительных предварительных договоренностей, то есть практически с улицы придя, передав через администратора визитку, там в течение какого-то времени получил аудиенцию. Спершу приїздив із Росії проводити операції. Його вабила можливість самодосконалення, новітні технології та сучасна матеріальна база клініки. У 2010 році переїхав до України назовсім. У клініці займає посаду заступника головного лікаря. І спитую дуже такий огромний професіональний комфорт працювати в западной клинике на территории постсоветского пространства, говоря на родном языке, да, не иметь никаких ограничений в плане своего профессионального творчества в техническом оснащении, в подходах, в медикаментозном оснащении. Это на самом деле очень большая часть нашей работы. Нині, аби відвідати майстер-клас лікаря Байду, онкологи з усієї країни шикуються в черги. Адже це не тільки теоретична лекція. Сергій Байду оперує в реальному часі, коментує кожну дію. Сам каже, що досвід – чи не єдина цінність, яку варто передавати. Лапароскопія – майбутнє онкології. Пацієнти одужують швидше, а головне – живуть потім повноцінним життям.